Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Влада Сумчана» Віталій Однорог, директор КП «Електроавтотранс». Вітаю вас, Віталій Леонідович. Розкажіть, будь ласка, яким видався 2018 рік для комунального підприємства? Скільки вдалося придбати тролейбусів та автобусів? 2018 виявився складним, але ми пройшли його, я вважаю, дуже достойно. Ми збільшили показник по пасажироперевезенням в нашому місті. Якщо в цифрах, це було перевезено майже 32 мільйони пасажирів, із них тролейбусів було 21 мільйон 900, і майже 10 мільйонів пасажирів перевезено автобусними маршрутами. В 2018 році ми замотивували наших мешканців більш користуватися нашим транспортом через проїзні квитки. І продаж проїзних квитків по відношенню з 2017 роком майже піднявся майже в два рази. Це було 34 600 містян скористувалися цією послугою. Варто відмітити, що в липні 2018 року ми відкрили продаж проїзних квитків через ларьочок в центрі міста на Макдональдсі. І з липня місяця по грудень реалізовано було майже 4 тисячі проїзних квитків саме через цей ларьок. Це теж дало можливість нашим містянам більше доступність цих квитків. Добавили допоміжні інструменти в розрахунках в нашому транспорті. Це і QR-коди, і термінали, що також облегчає нашим мешканцям користуватися і сплату. Якщо дуже заповнений тролейбус чи автобус, вони можуть скористуватися додатковими сервісами такими. Для порівняння, через QR-коди пройшло майже 68 тисяч транзакцій за 2018 рік. І якщо в січні 2018 року сплатила 346 оплат було, то вже в січні 2019 це вже було майже 9 тисяч транзакцій за місяць. Тому ми бачимо постійно, як люди більш активно користуються цими послугами додатковими. В 2018 році ми купили за допомогою міського голови та депутатського корпусу 4 нових тролейбуса та 4 нових автобуса. Ми відремонтували за кошти підприємства кровлю на цеху планових ремонтів. Ми зробили майже 8 чи 9 середніх ремонтів. Ми відремонтували за власні кошти капітально один тролейбус. Ми капітально відремонтували за кошти підприємства без додаткових з міськради смотрові канави там, де ремонтуються тролейбуси. Дуже багато було зроблено позитивного. А наскільки зріс взагалі прибуток на підприємстві? Прибуток на підприємство в цифрах, тут можна сказати не прибуток, він залежить дуже від багатих чинників. Оборот зріс майже процентів на 20-30 по відношенню з 2017 роком. Тобто туди входить і компенсація з пільгових проїздів, і різниця в тарифі. Хоча нам в 2018 році значна сума була недофінансована з бюджету. Яка нині ситуація з кадрами? Взагалі, чи достатньо водіїв? На жаль, в 2019 році в зв'язку з дуже значним недофінансуванням, а ми знаємо, це сталося в тому числі і з переоформлення юридичних адресів з нашого міста, повиводили налоги в райони нашої області. Тому в бюджеті не вистачає коштів, і нам значна сума вже за 4 місяці недофінансована. А це не дає можливості стримати водіїв, збільшити їм заробітну платню. І тим самим у нас зараз іде, ми спостерігаємо відтік саме водіїв тролейбусів. Якщо з водіями автобусами трішки полегше, то водій тролейбусу – це така специфічна професія, де нема вільних людей, які б бажали працювати. Багато зараз виїжджають, так, за кордон? Багато виїжджають за кордон. Люди, хоча в нас середня зарплата по водіям тролейбуса не така вже мала, але все ж таки вона недостатня для того, щоб утримати цих водіїв тролейбусів і привлекти додаткових водіїв тролейбусів. Ті групи, які ми вивчили з учнів
всі працюють на підприємстві, ніхто ще не одні втік. Якщо можна, так, більш детальніше, адже це ваше підприємство одне з небагатьох, так, підприємств в Україні, де саме здійснюють навчання за спеціальністю. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про це. Ми не з багатьох міст України, де саме на базі комунальних підприємств було створений навчальний заклад, який обучає професії водіїв тролейбусів. Ми вже випустили дві групи, зараз навчається 11 учнів, і ми сподіваємося, що вони всі закінчать позитивно. На початку жовтня вони вже будуть самостійно працювати в лінії. Це ще буде додатково, кстати, ми плануємо збільшити, якщо подивитися на випуск тролейбусів, то кожного року ми збільшуємо. Не так, можливо, як хотілося б, на велику кількість, але все одно, якщо в 2016 році ми єлі-єлі випускали в пікові години 40-42 одиниці транспорту, то зараз уже на початку 2018 року це було 45, на кінець 2018 року це вже було 50 одиниць тролейбусів в пікові години, і на початку, в січні 2019 року, це вже 52 тролейбуси в пікові години. І ми ставимо собі зобов'язання до кінця року збільшити до 60 одиниць. Але це все буде можливо, якщо ми зможемо отримати водіїв зарплатньою, умовами праці, ну таке інше. Ну, користуючись нагодою, ви можете запросити, так, водіїв. І розкажіть, будь ласка, більш детальніше, якщо в цифрах, яка нині заробітна плата водіїв? Середня зарплата водіїв коливається від 9,5 до 11,5 тисяч. Але це не остаточні цифри. У нас деякі водії, які хочуть заробляти більше грошей, вони отримують і по 13, і по 14, і по 15 тисяч. Це дуже значна сума. Це значна сума, але все одно для такої професії вона недостатня. Це дуже тяжка праця. Запрошуємо наше підприємство водіїв тролейбусів, кондукторів. У нас нестача кондукторів дуже серйозна. Всі вважають, що це така не дуже цікава професія. На самому ділі це дуже відповідально, це гроші. Розкажіть, будь ласка, ще більш детальніше про проблемні питання, з якими зараз стикаєтесь ви. Ну, я би розділив би проблемні питання на дві частини. Це зовнішні і внутрішні. І третя проблема – це фінансування, згідно тих актів виповнених робіт, які ми виконуємо. Всі вважають, що нас фінансують додатково, що це не ми заробляємо кошти, а нас додатково фінансують наше підприємство. Це не так. Ці гроші ми заробляємо, ми закриваємо актами виповнених робіт, і це зобов'язання міської ради сплатити нам кошти за перевезення пільгових категорій. Це, мабуть, сама основна проблема, тому що нема фінансування, подальші дії будуть дуже, дуже такі тяжкі. Да. Якщо розділити на зовнішні проблеми, то це тягові підстанції, це контактна мережа зі спецмеханізмами. В нашому місті, на нашому балансі знаходиться 103 кілометри контактної мережі. З них 25 кілометрів потребують капітальної заміни. А це не тільки контактний провод, це ще спецмеханізми, троси, там узли всякі різні, це дуже, дуже дорогостоящі матеріали. На жаль, в тому 2018 році у нас була можливість замінити за власні кошти підприємства майже 200 кілометрів контактної мережі. Це ми замінили 500 метрів по вулиці Кондратєва і 700 метрів по Покровській площаді. Це підйом наверх. Ну, але це недостатньо, якщо ви замічали, з наших публікацій на сайті часто йдуть обриви проводів і відповідно йдуть простої. Обриви йдуть з-за того, що перепад температури, особливо в літній період, контактний провод нагрівається, а товщина вже недостатня для використання, і йдуть пориви. Стиковочні механізми не завжди це виход із положення. Тому бажано заміняти на цільний новий провод. Ну, ми працюємо над цим, я думаю, ми заробимо кошти і поступово-поступово зробимо цю заміну.
Ну, взагалі, якщо говорити про цей рік, які ставити перед собою завдання, що вже вдалося реалізувати? На цей час ми обслуговуємо 16 тролейбусних маршрутів та 9 автобусних маршрутів. В наших планах провести коригування 65-го маршруту, збільшити його круг дії. В наших планах в цьому році відновити 6-й маршрут тролейбуса, це Ромінська пансіонат для ветеранів. Це також дуже довго вже люди очікують цього маршруту, тому що з Ромінської до КВПК нема нашого транспорту прямого сполучення. От, якщо буде оновлення автобусними парками, то ми ще плануємо пару маршрутів автобусних зробити для наших мешканців, щоб було зручніше доставатися з одного чи іншого мікрорайону. Ми очікуємо поставку нових 4 тролейбусів. Це вже буде, очікуємо на кінець травня і середини червня. Вже будуть у нас 4 нових тролейбуси. Зараз проходить голосування в антимонопольному кабінеті щодо закупівлі автобусів, тому що антимонопольний вважає, що це не зовсім міська рада має право надавати нам ці кошти. Хоча я вважаю, що ми оказуємо більш соціальну, ніж частний перевізчик, соціальний запит. І ми перевозимо без обмеження всі пільгові категорії, які на це мають право. Тому ми очікуємо, що тролейбуси будуть, а також оновляться автобусний автопарк. Плануємо закінчити групу по обученню на водіїв тролейбусів з жовтня місяця, відкрити ще одну групу. І це вже буде група не з бюджету, а вже за власні кошти ми будемо оплачувати навчання. А яка вартість тендеру? На тролейбусі? Угу. Вартість тендеру 22 мільйони 480 тисяч, це 4 тролейбуси буде. А в цьому році ми за кошти підприємства почали впроваджувати інформаційне табло на зупинках. Це дає можливість людям більш зручніше дивитися на показники, і вони знають чітко, через скільки хвилин прийде той чи інший наш комунальний транспорт. На цьому табло відображається поки що тільки наш транспорт, тому що це ми робимо за власні кошти і поки тільки для себе. Але це є в програмі, і якщо в місті будуть кошти вільні на цю програму, то місто нам, я думаю, допоможе з цими коштами, щоб ми більш в цьому році, на 2019 рік, змогли поставити не 4 табло, а там 15-20. Це дуже зручний механізм. З відділом транспорту вже опрацьовуємо нову транспортну схему, тому що дуже багато від мешканців дзвінків, той не встигає на ЖД вокзал, той не встигає там до лікарні, той ще кудись не встигає. Багато змін з працівниками, з пасажиропотоком на завод Фрунзе, тобто він майже зупинився. Тому ми враховуємо всі ці моменти і зараз опрацьовуємо транспортну схему, яка буде більш зручніша для наших мешканців. Ми опрацьовуємо впровадження електронного квитка. Тобто я думаю, що до кінця року вже появляться чи інвестори, чи з міського бюджету будуть виділені кошти, щоб готівкового розрахунку в транспорті вже не було. Буде тільки електронний розрахунок. Ми плануємо в цьому році ще зробити амбітні плани, 2 капітальних ремонти за кошти підприємства, але, на жаль, фінансування недостатнє, нам не закривають в повному обсязі наші виконані роботи, тому будемо дивитися по ситуації. Все ж таки сподіваємося, що нова власть, яка прийшла, вона приложить зусилля, щоб повернути всі ті юридичні адреса, які були виведені з нашого міста, а це саме не тільки це податки, це ті гроші, які йдуть і на медицину, і на освіту, і на нас, в тому числі за нашу працю, яку ми виконуємо. Тому планів багато, достатньо багато, але на все це треба кошти, і будемо дивитися, як ми будемо справлятися з цим.